Представляємо вашій увазі авторську статуетку «Рак». Характеристики: матеріали мідь та граніт, розміри 19 на 13 та на 5 сантиметрів, вага 1,5 кілограми. Ця фігурка рака зроблена руками сучасного українського скульптора та судномоделіста Євгена Єпура. Завдяки його майстерності тварина виглядає наче жива. Тому ви можете порадувати цією статуеткою ваших друзів, особливо якщо вони люблять їх варити. Ви знайдете її в онлайн-магазині «Фама».